Шах і мат Кремлю. Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналісту Fox News Брету Байеру. Це те саме медіа, де працював улюбленець Путіна Такер Карлсон. Mr. President, thank you for the time. Розмова відбулася усього за 5 кілометрів від лінії фронту. І говорили не про Рюріка і не про Річ Посполиту. Ця розмова, скоріш, послання до країн Євросоюзу та Сполучених Штатів. І ось чому. Президент був явно розчарований, як він сказав, бюрократією для своєчасного отримання військової допомоги. Йшлося про Петріоти, Атакамс та F-16. Якби вони надали вам зброю вчасно, якби це змінило ситуацію. Ми про минуле? Давайте не будемо говорити про минуле. Я знаю, що відбувається зараз. Зараз у нас нова сторінка війни. Війна в Україні закінчиться тільки тоді, коли весь світ усвідомить, що президент РФ Володимир Путін є загрозою для його існування. Дії російського диктатора вже довели, що найбільшу за територією державу очолює неадекватна людина. А ще Зеленський звернувся до електорату, який підтримує Дональда Трампа. І ось тут одним з ключових моментів є локація, де і записувалося інтерв'ю. Адже час від часу лунали вибухи. Я радий бачити всіх кандидатів та всіх людей, які ухвалюють рішення або можуть підтримати, щоб просто зрозуміти, що означає війна в Україні. Він побачить, що відбувається, і після цього, я думаю, він змінить свою думку і зрозуміє, що в цій війні не існує двох сторін, є лише один ворог, і це Путін. Втім, до Києва прибув не Трамп, а лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, аби запевнити, що Конгрес все ж таки схвалить пакет допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Я очолюю цю делегацію для зустрічі з президентом Зеленським, щоб показати українському народу, що Америка з ним, показати нашим союзникам по НАТО і Європі, що ми з ними, дізнатися про зброю, яка життєво необхідна Україні, і захистити нашу демократію і національну безпеку. Є ще кілька факторів, які вказують на те, що обіцяний Володимиром Зеленським сюрприз для окупантів таки буде і зовсім скоро. За прогнозами експертів, вже влітку до України мають прибути перші винищувачі F-16, які мають посилити захист українських міст від авіаударів. І на Росії помітно захвилювалися. Все равно не продавить некої форми фінансової допомоги, поставить атакам з максимальної дальності, взагалі дадуть все, що можуть. У них же є і інші способи поставити на Україну, мінує от ці гроші, які вони намагаються витрясти з Конгресу. Схоже, на болотах назріває чергова криза, адже висновки 2 років війни геть невтішні. Взяти Київ за 2-3 дні не вийшло. Гарячі вені. Ми Україну побідемо за 2 дня. Чую, побіждати-то. Київ буде взят так швидко? 1,5-3 дня. 2 дня, потім падіння міста. Бровь піднімемо, і Україна поймет все. Ну, візьмемо Київ. Україна ніколи з нами не буде воювати. Ця війна продлиться, Володя, ну максимум 3-4 дні. І тут коментувати нічого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.